Музика нескорених. В обласній філармонії в Кропивницькому відбувся концерт Київського академічного ансамблю пісні танцю Національної гвардії України. Творчий колектив було утворено 80 років тому, і сьогодні він об'єднав більше сотні артистів, військовослужбовців, серед яких професійні співаки, музиканти і танцівники. Нещодавно нацгвардійці вирушили в музичний тур центральною Україною. На сцені в Кропивницькому ансамбль зіграв для військовослужбовців Нацгвардії та їхніх родин. Концертна програма тривала годину. Глядачам презентували зо півтора десятка народних та авторських пісень про Україну і Нацгвардію, а також кавер-версії популярних українських композицій в оркестровому аранжуванні. Музичну частину нацгвардійці доповнили драйвовими танцювальними номерами. Виступи артистів публіка зустріла оваціями. Як розповіли в керівництві ансамблю, цим концертом прагнули морально підбадьорити нацгвардійців, які несуть військову службу на Кіровоградщині. Мистецтво підтримує, дає впевненості, додає наснаги і військовослужбовцям нашим. Коли приїжджаємо десь на невеличкі групи, підрозділи, коли військовослужбовець бачить, що вони не кинуті, що про них пам'ятають, що їм увагу приділяють, що вони важливі є для нас. Артисти це також відчувають, і вони, повірте мені, вони отримують дуже велике задоволення від таких виступів. Під час війни не так багато позитивних моментів, і кожен знаходиться в тривозі або постійно нервовість є. Такі концерти дають якісь позитивні емоції, і це допомагає людям якось більш якісно жити.